До Житомира приїхали лише найсильніші. Всього 5 команд із різних міст України, яким вдалося серед 3000 осіб, що зареєструвались для участі у школі, довести свою силу, витривалість та готовність вдягнути військову форму і відчути себе справжнім військовим. Кожна команда складається із 8 чоловік. Обов'язкова умова – серед них має бути двоє дівчат. Як виявилось, у них настрій чи не більш бойовий, аніж у хлопців. Ми прийшли доказати, що не тільки хлопці можуть бути сильними, можуть проходити важкі завдання, долати перешкоди, але також і прекрасна половина нашого людства – це дівчата, це гордість України. І ми це докажемо. Учасників привітало керівництво інституту та місцева влада, після чого на них чекав майстер-клас із рукопашного бою та гирьового спорту від курсантів Житомирського військового інституту. Отож, молоді люди мали змогу на власні очі побачити результати військової підготовки. Як зазначають військові, навички, отримані під час школи виживання, згодяться і в повсякденному житті. В програмі школи виживання враховані всі основні елементи, які супроводжують людей не тільки на війні, а в будь-яких нештатних умовах. Тому це і школа життя одночасно. Люди відчують свою фізичну силу і відчують, чи можуть вони подолати ті перешкоди, які виникають не тільки, я кажу, у військовій справі, не тільки на війні, а і у звичайному житті, навіть коли людина йде у похід. А далі найцікавіше – школярі та студенти мали змогу постріляти із бойової зброї. Але спочатку – інструктаж та заряджання пістолетів, яке відбувається під пильним наглядом курсантів. Команда «Вогонь» і молоді люди роблять перші постріли по мішенях, деяким вдалося показати досить непогані результати. Ну, чувствується сила цього оружия, прямо віддача б'є в руки, вспышка ярка перед лицом. Чувствую, що цим оружием дійсно можна вбивати. Не знаю, це хороше чувство, или, ну, по крайней мере, оружие нужно понимать, щоб уметь пользоваться. Ну, якщо человек не знає, що з ним делать, то воно опасне для самого человека. Варто зазначити, що наступним етапом підготовки для молодих людей стане військовий полігон.